Так, 13 квітня, продовжуємо огляд Булсумей, значить, дивимося на B24 Ma. Значить, ми додавали їм рамок, вона в мене сиділа, весною ми знімали 7 рамок, з зими було. Ну, зараз я додав, там тут по 2 повних корпуси. По джелі, ну, видно, весь об'єм вони займають, крайні теж займають. Зараз заглянемо на рахунок, і там розпліт. Бджола спокійна, тобто видно, ніяких движень немає, при тому 15 градусів, доволі пасмурно. Отут вже старша личинка і печатний лупиться молода бджола. Так, матки нема тут. Дивимося собі, що у нас по розплоду. Так, тут у нас яйце. Яйце. Матки нема. Сіянка там впала. Ось наша маточка бігає. Тут лупиться бджола. І матка зразу засіває. От видно, повно молодої бджоли, ще дика, ще не обсохша. Так, тут теж дивись, мисочки потягнули. Ось просто мисочки. Спліт. Далі мед. Так, там дальше мед, крайні розплоди. Значит, у нас получается зверху 6 рамок розплоду. 6 рамочек з розплоду. На, куди бджоли всі втекли? Бджілка спокійна. Приємно працювати з такою. Поїхали. Так, нижній корпус у нас, ну, можна сказати, тут рамка 2, і тут бджоли мало. Значить, по суті, в нижньому корпусі вони займають десь, ну, 7 рамок займають. Так. Печатний, удушивши одну жінку. Так. Тут у нас засів. Печатний. Далі мед.
печатный. Личинка. Личинка. Так, итого у нас выходить 4 рамки. Раз. Раз, два, три. Даже 4, даже 5. Пятая с яйцем. 4 печатного, 5 с яйцем. И в верхнему 6 рамок. То есть розходом заняты 11 рамок. Карник я тільки що дивилося, було 9. 47-го скленара. Жила тікає з рамок. Дякую за увагу.